прийшов від нас полум'яний більшовик, непохитний сталінець Сердор Женікідзе. Орденоносний КПЗ з честю носить ім'я вірного сина партії і народу. Колектив заводу виховує прекрасні кадри майстрів стахановської праці. Їх славні діла – краща пам'ять про тебе, незабутній, рідний Серго. Дніпропетровський завод «Комуніст» освоїв виробництво сверлільних молотків для гірничої промисловості. Раніше ці молотки привозили з Америки. На передз'їздівській бахті передова бригада товариша Пінькова. Виконати квартальний план до 18-го з'їзду – таке стахановське зобов'язання заводу. Майстри сталінських урожаїв одержують добре відремонтовані трактори. Бригади, колгоспи на зустріч більшовицькій весні. Робітниці Макіївського заводу імені Кірова опановують священну справу оборони вітчизни. До 21-х роковин Червоної армії завод дасть країні новий загін жінок-кулеметних. Та аптека в Одесі краща на Україні. За прекрасну роботу вона нагороджена перехідним червоним прапором Наркомздоров'я України. 10 років беззмінно керує аптекою товариш Корбасарська. На засніжених алеях Харківського парку ви часто зустрінете майстрів лижного спорту. Чемпіон України Сімінов,